Невже ви не чули про діда Івана? Йой, то прикро, то шкода. Тоді ви доїжджали тільки до Коломиї, бо хто забирався далі в Карпати, у Яворів, Надвірну, Космач, Яблуневе, чи у самий Косів, той з дідом Іваном не міг не здибатися. Діду Іване, а розкажіть, ну, як ви у Києві гостювали? Я поїхав в Київ, у мене донька в Ставрополь. Та я не знаю, куди йти шукати на цей Хрещатик. Ну, я знаю, бо я там з рода не був, але трамбіту майся. Я пишу, що стою? Якого трамбіта? Ви тумите трошки, кажу. Ану, заграйте. Ви знаєте, а це на самий Новий рік. Я кажу, хлопець, тривога, я з трамбіті заграв у Київ. Ні, батько, ви знаєте, це українське столичне місто. Давай, батько, заграй. Я, ну, заграв, бо я вмію трошки заграти. Він шап, шапку задав, ану, по трусі. Я кажу, не жабрак, я жабрак. Пхуй! Заграю на трамбіті, аби чути в лавим світі. Випадок, що стався у столичному місті Києві, вельми розсердив діда і вкрай насмішив усе село Річку, де дідова хата найвища в горах. Якщо в історії міст і сіл України про село Річку згадується десь із 1735 року, то по дідовому родові, як по карбованому дереву, цю історію можна перемазати пальцями. Йой, діду Іване, йой, дідові карби. Перша Австрія була, Франц Йосип панував 60 років. Франц Йосип, з Відня. Потім румунські бояри побули трошки, потім польські паничі. Ну, ви знаєте, що гуцули, спереду ноги мели, ззаду забули, це прості гуцули. Але вони такі гори не покидають, бо наші гори кригою в куті, вони Богом боязливі, Богом не забуті куті. Потім прийшла наша рідна радянська влада. Добрий день, кумене. Якщо триває, кумочку. Що ви, куме, сидіть? А так потихоньку. А ну, прошу, сідайте. Дякую, кумочку, запрошую. Сідайте. Як там по-стариковськи на горах? Ну, гори наші, знаєте, гуцульські гори. Кригові куті. На, як святкували? Тепер дідові полежати можна. Але певно ви не знаєте діда Івана та й не були в дідовому колгоспі мільйонерові 40-річчя жовтня у його голови Миколи Григоровича Копчука. Ну то треба без цю фотографію дали, аби я ми виготовили вам пропуск. Це у мене робочі двоє. 10 листів. На кожному листі печать. Правдиво. Чим це затверджує документ? Печатку. Документа то є мозолі. Отак то кумочко золотий. Я маю 70, уже 8 рік. Але, видите, живу, не можу сказати, що біда. Бо той лайдак, котрий не хоче робити, тому біда. Бо він йде, шукає долю чужим потім. За високими морями, за глибокими горами. Там любо жити, бо не треба ніс робити. Я молодий оженів, що взяв стару бабу, то, що мала землю. Так знайшлися діти, так я собі думаю, горе переживав. Кортіло би, де жити коров. Ну, в горах жити. Може би ще коніка купив. Та я отак на то сказав, Господи, поможіть мені все, аби я купив ковачик землі. Та й два ковачик землі купив. Ви знаєте, зразу, як ми їхали з Коломиї, встали з поїзда і глянули сюди на гори, то ми злякалися. Бо ми ж степу, ми ніколи не бачили гір. А то так було вдалі гори, а наперед така сизий туман такий. Ми собі думаємо, це ж ми туди їдемо. Діти були переростки, міг сидіти учені 9 років і 16 навіть років. Це перша вчителька села. Марія Іванівна Копчук. Учили ми дітей у 3 зміни. У першу зміну вчили перші-четверті класи, після обіду вчили старші,
а ввечері дорослих. О, це учитель, потім у селі називають професор. А професору цьому по очереді люди приносили їсти. Чоловік за 10 рублів йде коси. Побіду. Ну, а 70 чи ну, так, а вече, по 15 карбованців у дядьки. Ну, це не ж біда. У нас було п'ятеро, у мого тата. Бо знаєте, п'ятеро, а це на корову випасти, бо визимо. Бутінами, полон'янами. Робив чоловік, служив. Торбу носив. Бо ми давніше то просто капарниками були. В хаті що було? Одна меска та й дві лешки. Та більше нічого. Щоб наші діти, внуки жили так, як сьогодні. Бо що сьогодні, дивіться, що в нас є. Є що з'їсти, є що випити, що нам треба. Ми дякуємо за те, що світ його, за нашу власть, що ми сьогодні маємо хліб до хліба і живемо, о. Граємо на сопілочку, а я заграю коле мені гілько. Нас вуса не крадуть. Там, де у людей на положеному місці вуса. Бо якби крадені, ми б ховали там, де кума. Маяри б казали. Бери, діду вуса. Якщо ви доїжджали тільки до Коломиї, то ви, напевно, могли і не почути про діда Івана. Але хто сходив далі в Карпати? Бо що то за гори би діда Івана? Що за Карпати? І що за базар у Косові? Кума, я хочу, щоб ви були зі мною. Та ні, я хочу з молодухом зараз. Ви ще молодухом? Знімайте, старан не хоче. Я старий, кума, я старий, я як бати, я там самий. Старан не хоче. Бо слабий для кроком, а дуже бігом за слабим. Старого вовка, молода, ярче гурте. От я знаю, ви ще ж куму, я знаю. Дожду ветку по плотові, гажині по котові. По котові, так, кума. Я не бігаю. Файна, файна свиня. То що? Та я файна, кума. Файна, ми обоє файні, ми її гуцули. Що гуцули? Не понят. П'ятка тіла. Раз. Раз. Два. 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 Три. Чотири. Чотири. П'ятка більше нема. Свиня наша, а сало ваше. Так. П'ємо, Могречко, бо п'ємо. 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 Ей, гура! От таке воно, наше село Річка, де за останні 40 років невпізнано змінилося життя і побут гуцулів. Але є в цій історії і сумна сторінка. Помер дід Іван. Помер легко, як і жив. Не дома, не в лікарні, в горах. Отак наші гори, тоді веселі, тоді багаті, буде серденько повільно гуляти. Thank you.